Доброго дня, ми з України, з вами Олександр Вельмошко, з вами Мурчик, і зараз головні події 5 жовтня. Вже 224-го дня Великої Вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників. Що відбувалося в Одесі, як армія України наступає на півдні та на інших напрямках, яка ситуація у Чорному морі та зовнішньополітичне становище? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал, у нас тут цікаво. Розпочнемо традиційно з ситуації в Одесі та Одеській області. За минулу добу в Одеській області було багато повітряних тривог, в тому числі три повітряних тривоги минулої ночі. Під час однієї з повітряних тривог вчора в день було збито над Одесою російський дрон камікадзе іранського виробництва – ту саму балалайку. Під час оцих трьох нічних повітряних тривог південні райони України також були атаковані безпілотниками. Можливо, частина з них летіли у напрямку Одеси, але не долетіли, бо ж аж шість таких балалайок збила наша протиповітряна оборона. Однак ще декілька таких дронів долетіли аж до Білої церкви, де є руйнування внаслідок влучення. Загалом за останню добу, за даними Генштабу, росіяни завдали 9 ракетних та 6 авіаційних ударів, здійснили понад 56 артилерійських обстрілів та обстрілів з реактивних систем залпового вогню по українським містам та селам. Ось що відбувається зараз на фронтах. Дивимось на карту. Саме зараз відбувається великий наступ ЗСУ у Херсонській області. Ми бачимо тут динаміку зміни лінії фронту від 1 вересня до 5 жовтня. За останню добу звільнено, закріплено і відновлено державний прапор України в Любимівці, Хрещенівці, Золотій Балці, Біляєвці, Українці, Великій і Малій Олександрівках, а також у Давидовому Броді Береславського району Херсонської області, про що офіційно повідомив Генштаб. Також вже звільнено Снігурівку Миколаївської області. На різних ділянках фронту вдалося заглибитися від 10 до 20 кілометрів у бойові порядки росіян. За повідомленнями самих росіян, їх фронт тут просто рухнув, а вони тепер ставлять собі обмежену задачу просто утриматися по лінії від Херсона до Каховської ГЕС. Та це малоймовірно для них в умовах блокади всього угруповання російських військ на правому березі Дніпра. Чекаємо прапор України над Херсоном. На Східному фронті ми також можемо побачити події на фронті від 1 вересня до 5 жовтня. Видно декілька хвиль динамічного та швидкого наступу ЗСУ, коли було звільнено спочатку Балаклію, потім Куп'янськ та Ізюм, оточено та знищено ворога у Лимані. Також ЗСУ повільно наближається з заходу до Лисичанська та створюють загрозу охоплення росіян у Лисичанську і Северодонецьку з півночі. Одночасно спроби наступальних дій росіян у Донецькій області скорочуються. Загалом росіяни встигли мобілізувати за два тижні біля 200 тисяч чоловік. Значна їх частина без жодної підготовки та злагодження частин була кинута на фронт та знищена або взята в полон. Темпи набору мобілізованих до російської армії та поповнення ними фронтових частин поступаються темпом наступу ЗСУ та перемилення окупаційних військ. А це означає поступовий відступ росіян та втрату ними боєздатності, що відбувається вже в третій раз за останні півтора місяці на різних ділянках фронту. Коли росіяни хаотично тікають, кидаючи досить справну техніку та втрачають керованість своїми військами. Так звана друга армія світу закінчується. У Чорному морі ситуація без змін порівняно з вчорашнім днем. Оперативне з'єднання Чорноморського флоту Росії налічує зараз 9 бойових одиниць, серед яких є 5 ракетних кораблів, 3 надводних та 2 підводних човни, загалом з 32 ракетами «Калібр». Є також пару десантних кораблів. Ще до 6 кораблів та катерів контролюють судноплавство в Азовському морі та Керченській протоці. Судноплавство зерновим коридором продовжується. На вечір 4 жовтня з морських портів Одеської області загалом вийшли в море 261 судно, на яких експортували більш як 6 мільйонів тонн української аграрної продукції. Сьогодні, 5 жовтня, в море виходить ще 6 суден, на яких навантажено 115 тисяч тонн вантажів. Таким чином, загальний обсяг експорту по зерновій ініціативі вже перевищує 6,2 мільйони тонн аграрних вантажів та 267 суден, які вийшли в море з портів Одеської області.
Президент України затвердив своїм указом рішення Ради національної безпеки та оборони про неможливість якихось перемовин з Путіним, а також видав указ про визнання юридично нікчемними указів Путіна про анексію українських територій і всіх актів, що з них випливають на Росії. Це означає, що фактично Україна вже не визнає легітимність путінського режиму на Росії. Розмовляти там немає з ким та немає про що, окрім безумовної капітуляції Росії. А для закріплення цього Сполучені Штати у рамках ленд-лізу та розширеної військової допомоги оприлюднили інформацію про новий пакет військових поставок на 625 мільйонів доларів. В нього увійшли, окрім всього іншого, зокрема 4 установки «Хаймарс», 16 гармат калібру 155 мм, 16 легких гаубиць калібру 105 мм, 75 тисяч звичайних та 500 високоточних снарядів калібру 155 мм, різноманітні протитанкові засоби, міни, патрони та спорядження. Загалом Сполучені Штати надали зараз Україні військової допомоги на 16,8 мільярда доларів лише за час війни. На території України вже будуються заводи з виробництва боєприпасів стандарту НАТО. Тим часом у Міністерстві оборони Сполучених Штатів не зафіксували переміщень російської ядерної зброї та якоїсь реальної підготовки до її застосування. Це важливо. До речі, вчора генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг офіційно отримав заявку України на вступ до Альянсу. Наступним етапом процедури має стати обговорення заявки з усіма країнами-членами НАТО. Нагадаю, Україна офіційно подала заявку на вступ до НАТО 30 вересня, в той же день, коли Росія почала анексію окупованих українських областей. На даний момент вступ України до НАТО підтримали вже 12 країн. Це США, це Канада, Німеччина та ще 9 країн Східної Європи. Ну а що там Путін? А Путін підписав документи про ратифікацію так званих договорів про анексію окупованих областей України. Реальна ж ситуація для Путіна така, що хоч ратифікуй, хоч не ратифікуй, але все одно він отримає самі знаєте що. На цьому у нас зараз всі новини за 5 жовтня. З вами був Олександр Вельмошко, з вами був Мурчик. Допомогти нашому каналу можна трьома способами. Або перерахувавши гроші нам на банківську картку, або за допомогою сервісу спонсорства на YouTube, або через сервіс Patreon. Половину зібраних нами разом коштів ми відправляємо на допомогу ЗСУ. До побачення, слава Україні!